Повітряні сили Албанії отримали два нові багатоцільові військові гелікоптери Ю Black Блакхок. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Міністерство повідомило, що ці гелікоптери були передані Албанії в рамках пакету військової підтримки від Сполучених Штатів, які є стратегічним партнером Албанії у НАТО поставку двох перших гелікоптерів Ю 60 зафіксовано 13 січня 2024 року. Коли вони прибули в міжнародний аеропорт, тирани за допомогою військово-транспортного літакаси, 17 Аглообмасте, 3 повітряних сил США. Міністр оборони Албанії Ніко Пелеші підкреслив важливість цих гелікоптерів як інвестиції для Збройних сил країни та висловив подяку стратегічному партнеру США за постійну підтримку. Угода. Укладена в травні 2020 року, фінансується США і передбачає поставку трьох гелікоптерів Black Hawk на загальну вартість понад 5-10 мільйонів доларів. Посольство США в Албанії зауважило, що ці гелікоптери збільшать можливості албанських повітряних сил, дозволяючи виконувати завдання з медичної евакуації, пошуково рятувальні операції та логістичну підтримку сил НАТО під час військових операцій та тренувань. Всі ці заходи спрямовані на зміцнення обороноздатності Албанії та підтримку її внеску в об'єднані зусилля НАТО, вироблені сполученими штатами гелікоптери Ю -60 Black Hawk є важливим доповненням до албанської військової техніки та забезпечить нові можливості для різних видів військових операцій.